тільки доручення, які ми постійно виконуємо. Наприклад, по НКО проведена робота і з адміністрацією районів виявлені незаконні це нагородження вздовж проїзних шляхів. В цьому році вже 57 таких конструкцій демонтовано. Ті, що залишаються з дозволами, чекаємо завершення дозволів і не будемо їх подовжувати. По інших рекламних конструкціях робота ведеться постійно, по магістральних вулицях. І якщо виявляються в ході цієї інвентаризації конструкції без дозволів та незаконні, то ми їх готуємо і виносимо на розгляд виконкому їх демонтаж. В цьому році вже було кілька таких подань і поступово ми прибираємо незаконні конструкції. В цьому році виділені кошти на розробку схем розміщення рекламних конструкцій по магістральних вулицях. Ми зараз завершимо проведення тендеру по цій роботі і до кінця року плануємо її завершити, а далі вже процедура і погодження як регуляторного акту. Дозвольте, я також додам до цього. Найближчим часом у нас якраз вийшло так, що під кінець цього року у нас закінчується у багатьох конструкцій у нас дозвіл. У нас було прийнято рішення департаменту архітектури, що ми звільняємо все, що знаходиться навколо кінець, та ті, які не надаємо дозволу на ті вулиці, які вже розроблено проєкт розміщення рекламних конструкцій. А іншим ми продовжуємо з приміткою, що вони ці дозволи діють до моменту затвердження схем розміщення рекламних конструкцій. Найближчим часом, я думаю, що там десь 30 бігбордів по місту буде запропоновано нам на виконком до демонтажу за закінченням строку дії і не продовженням департаменту архітектури. Ось такі пропозиції. Моя думка проста. Кількість рекламних засобів збільшилась настільки, що вона стала невигідна самим рекламодавцям. Фактично, замість того, щоб клеїти один білборд і брати з нього 2000, вони повинні клеїти 10 білбордів, брати з них по 800 гривень. Ну, це умовно кажучи. Обслуговування, більш того, якість цих сьогоднішніх конструкцій, вони майже всі вже входять до кінця свого терміну життя, незаглиблені фундаментні блоки, неякість виконання, і якщо там стоїть на проспекту Центральному два білборди, як ви знаєте, штепсі і тарапинка. Ну, приклад, 6-та Слобідська, проспект Центральний. Два білборди, обидва стоять не на фундаментних блоках, напроти танку. Один більше, один вище іншого. Ну, звичайно, що це ненормально. Тому будемо наводити лад, продовжуємо наводити лад.